24 листопада вже втретє у Дніпрі відбувся єдиний всеукраїнський турнір із дзюдо серед дівчат під назвою «Українка». Організатором змагань виступила Федерація дзюдо Дніпропетровської області. За медалі та призи змагалися 286 учасниць із 17 регіонів України. На трьох татамі спортивної арени «Олімпія плюс» змагалися дівчата одразу трьох вікових категорій – від 10 до 15 років. Змагання проводяться за діючими міжнародними правилами, але оскільки у нас є присутніми дівчата молодшого віку, тому є деякі обмеження. І це все пов'язано із тим, щоб уникнути різних травм, ушкоджень і щоб змагання були дійсно святом, а не чим іншим. Талісманом турніру та прикладом для наслідування стала найбільш титулована українська дзюдоїстка, чемпіонка світу та Європи, 17-річна Дарина Білодід. Більше години українська спортсменка фотографувалася з усіма бажаючими, роздавала автографи та інтерв'ю і всіляко підтримувала дзюдоїсток-початківців. Я бажаю їм сьогодні йти до кінця і намагатися домогтися своїх цілей і, звичайно ж, отримати перші місця. Дівчата з різних міст України, надихнувшись спілкуванням з почесною гостею, показали справжню майстерність та гідно боролися за перемогу. А поміж виходами на татамі змогли трішки відпочити та поспілкуватись. Дзюдо вже займаюся 7 років. Приїхала сюди, щоб взяти участь у цьому турнірі. Тому що дійсно дуже сильний турнір. Того року я програла, а в цьому дуже хочу виграти. Я займаюся 4 роки дзюдо. Я займаюся 4 роки дзюдо. У нас тренування щодня години по 2, плюс ще ЛФП. Переможницями українського турніру з дзюдо серед дівчат стали і наші дніпрянки, завоювавши одне золото, 4 срібла та 2 бронзи. Чемпіонкою стала Євгенія Шевченко. Ще 4 нагороди скарбничку збірної Дніпропетровської області додали дзюдоїстки з інших міст регіону. Одне золото отримала Марія Чугай, місто Марганець, 2 срібла поїхали до Покрови та Кривого Рогу і 1 бронза відправилася теж до Кривого Рогу. Марина Матковська та Юрій Тинни для Суспільного, мовника Дніпра.